Всім доброго дня, ми знову в локації «Мій інструменти». Сьогодні у нас новинка від компанії Intertool. Це шурупокрута моделі WT0317. Зараз я вам покажу, як він виглядає. Ось такого плану шурупокрут. В комплекті йдуть набір біт, набір сверл, бітотримач, а також іде кліпса для того, щоб можна було вішати цей шурупокрут на ремінь. Стосовно самого шурупокруту, він дуже цікавий. 25 ньютон-метрів крутного моменту, дві швидкості. На першій швидкості до 450 обертів за хвилину, на другій швидкості 1450. В комплекті йде два акумулятора на 2 ампер-години, а також зарядний пристрій. І тут дуже цікавий шурупокрут в тому плані, що на цьому шурупокруті з'ємний патрон. Тобто у вас патрон може бути як звичайний до 10 мм трьохкулачковий зажимний, а також ви можете його використовувати як ось такий бітотримач з шестигранником 1/4 дюйма. Кому цікаво, будь ласка, пишіть. З радістю відповімо.